Місць для породіль не вистачає у львівських лікарнях. Із 4 пологових нині працює тільки 2, решта на реконструкції. Найбільший в області пологовий будинок закрили на ремонт 4,5 роки тому. Відтоді дату відкриття кілька разів переносили. Коли ж запрацює перинатальний центр? І чи розв'яже це проблему нестачі місць для породіль? З'ясовували наші львівські кореспонденти. У палатах пологового відділення жодного вільного місця. Нині у Львові можна народжувати у 2 стаціонарах. Це 3-я і 1-ша лікарні. У міському управлінні охорони здоров'я розповідають, торік прийняли понад 8 тисяч пологів, тобто приблизно 23 на день. Це, за словами керівника відомства, пов'язано з тим, що крім львів'янок, народжувати до міста приїздять жінки з усієї області. Було прийнято 8200 пологів, із них приблизно 40% – це, власне, жінки, які були доставлені з районів області. Ну, цей відсоток зазвичай коливається в межах 28-30, цього року трошки вище, тому що довший період часу закрита обласна лікарня на ремонт, ну і давно вже не працює перинатальний центр. Тому в тій частині трошки є складнощів. Це львівський перинатальний центр – найбільший і найсучасніший в області. У вересні 2013-го його закрили на ремонт. В облраді пояснюють, роботи затягнулися через те, що план до кінця не продумали. Яка була допущена ключова помилка? В свій час, ще попередньою державною адміністрацією, наголошую нарадою, хотіли реалізувати зразу весь проект. Переробити весь перинатальний центр, його повністю закрили. Це створило колосальні незручності як для мешканців Львова, так і для мешканців області. Тому зараз ми йдемо поступово. От першу чергу ми відкриємо наприкінці лютого. Ще одне пологове відділення, коли могли звертатися вагітні з патологіями та ускладненнями на базі Львівської обласної клінічної лікарні. Майже півроку зачинене на реконструкцію. Відкрити планують навесні. Для породіль обіцяють європейські стандарти. Майже тут на 90% ремонтні роботи зроблені. Лишається тільки підігнати там світлом, зробити ще побілку загальну по коридорах. Йде ремонт на 3-му і 4-му поверсі, тому що там будуть нас лежати вагітні, і ми хочемо зробити їм такі самі комфортні умови, як будуть післяпологові наші пацієнтки. Це в кожній палаті має бути туалет, душ. Завершити ремонт в обласній лікарні планують у квітні. Тоді розвантажать міські пологові відділення. А до кінця року на всі потужності має запрацювати перинатальний центр. Інна Дудченко, Віталій Гамадин, Анатолій Киричук. Новини на Першому.